В рамках загальноукраїнського проєкту 5 вересня в Коростені фахівці представництва Європейського Союзу в Україні зустрілися зі спеціалістами міськвиконкому, очільниками управлінь та відділів, школярами, депутатами міської ради, підприємцями і керівниками підприємств. Мета, за словами документаліста представництва Ірини Стаднійчук, інформаційна. Це проходить велика кампанія наша, інформаційна, промоційна, яка називається «Будуємо Європу в Україні». І в рамках цієї кампанії ми знаходимося сьогодні в вашому місті. А на меті розказати, показати, що таке Європейський Союз, як він працює, які програми, як він допомагає Україні, така інформаційна акція. Ну і, звичайно, націлена вона на різні групи, на різні верстви населення, це і на молодь, це і на урядовців, це і на бізнесменів, на бізнес-кола українські, на громадські організації. 17 вересня поточного року виповниться 25 років, як між ЄС та Україною було підписано угоду про взаємне відкриття представництв. І в Києві з'явилася дипломатична місія Євросоюзу. За цей час зроблено багато в напрямку сприяння політичним та економічним зв'язкам між Україною та їхнього моніторингу. Силами представництва на сьогодні в Україні втілюється близько 10 програм, спрямованих на розвиток бізнесу, освіти, культури, мистецтва, які передбачають навчання за кордоном, фінансування часткове або повне, встановлення зв'язків ЄС-Україна на різних рівнях, включаючи регіональний. Про це інформувала присутніх під час презентації «Пріоритети ЄС в Україні», огляд програм і можливостей, а також інформаційних ресурсів представництва ЄС пані Ірина Стаднійчук. Під час презентації вона докладно зупинилася також на кожній з актуальних програм, пояснила, на кого та на що вони спрямовані, з вказівками на інтернет-ресурси. Адже хто володіє інформацією, володіє світом. Та презентація, зазначила пані Ірина, це не готове вирішення проблем. Отримати інформацію, ну це одне. Якщо її не користуються, якщо вона не діє, то безполезно. Головне, що ми надаємо ті інформаційні ресурси, якими можна користуватися, де можна отримати гранти, де можна отримати допомогу від Європейського Союзу, головним чином. Куди бізнесмени мають звертатися для того, щоб промотувати свій бізнес, де знаходити партнерів в Європі. Тобто це ті інструменти, які дійсно корисні, інструменти, які ми надаємо. Ми надаємо вудочку. А вже чи будуть використовувати вудочку, і що з того, вже це залежить не від нас. Нам головне піднести це на блюдечки з голубою кайомочкою, як колись казав наш великий герой Остап Бендер. А вже інше залежить від того, хто буде ту використовувати те, що на цій тарілочці знаходиться. Усі бажаючі мали можливість задати питання та отримати контактну інформацію, аби після невеличкого тайм-ауту спробувати втілювати власні проекти з дієвою допомогою представництва ЄС в Україні. Не обійшли увагою спеціалісти представництва і підростаюче покоління. Для тих, хто вже зовсім скоро будуватиме нову Україну, в різних галузях господарства країни влаштували брейринг на знання історії і сьогодення Євросоюзу. Команди продемонстрували гарний рівень освіченості в цьому питанні, і розподіл місць був досить умовним. Програвшими не почував себе ніхто. Розглядаючи презентаційні заходи представництва ЄС з точки зору нашого міста, будемо сподіватися, що зовсім скоро в Коростені почнуть втілюватись нові цікаві і корисні спільні проекти в різних сферах загальноміського господарства.